лікування, зупинка кровообігу. Значить, в першу чергу, що потрібно зробити? Звільнити, якщо є в нас гудзики, які стискають, да? Заважають екскурсії легень, заважають здійснювати адекватне дихання, тобто звільнити від одежі, яка стискає грудну клітку, так? Розтягнути воротничок, розтягнути гуцики, і це перше. Далі, дати доступ свіжого повітря, тобто в нас збігаються, стають всі в круг, да? І просто спостерігають за тим, як людина помирає, так? Тоді зробити правильну укладку для того, щоб здійснювалося, відкрилась голосова щілина, так? І ми могли адекватно здійснювати штучну вентиляцію рот в рот, підкласти валік під шию. Розумієте? Далі. Челюсть вивести вперед. Зараз я відкладу на хвилинку мікрофон. Ось таким рухом. Ось таким рухом виводимо челюсть вперед. Зрозуміли? Тоді, якщо це дорослі люди, значить, ми двома руками, хрест-нахрест складеними, на нижню третину грудини ставимо руки і здійснюємо, продавлюємо грудну клітку на 3-4 сантиметри енергічно, здійснюючи рот в рот, так, або рот в нос. Якщо рот в рот, закриваємо нос, накладаємо платок, але перед цим оглядаємо ротову порожнину, звільняємо її від слизі, сторонніх тіл. Якщо є асфіксія, звільняємо від стороннього тіла, так? Від їжі, і тоді лише здійснюємо штучну вентиляцію рот в рот. Зрозуміли? Як потрібно правильно, яка кількість у нас скорочень? Значить, 15 скорочень грудної клітки і 2 вдохи. 15 скорочень, 2 вдохи. Зрозуміли? Всім зрозуміло чи ні? Да? Оце основне, що ви повинні зробити до приїзду швидкої. І не від лікарів невідкладних станів залежить ця ситуація, а від вас.